народився разом із піснею. Разом з нею він зростав і збагачувався. Український танець – це пульс українця, биття його серця, ритм його життя. Саме український народний танець відтворює темперамент наших людей, їхню ментальність. У ньому часто відображені звичаї та традиції українського народу. Український козачок – це нестримний вогонь, ніжний подих вітрів, дивна грація легкість.